Вітаю всіх шанувальників Українського Півдня, з вами я Лідія Григорьова. І сьогодні будемо говорити про розвиток Херсонської громади з керівником Херсонміськводоканалу Михайлом Васильовичем Чемерисом. Вітаю вас, Михайло Васильовичу. Доброго дня. Вашому підприємству виповнилось 134 роки. Як святкували, як відзначали і що в ці дні згадували? Святкували як? Напевно, зараз такий час не дуже до святкування, тому якихось спеціальних заходів ми не проводили. Але колектив я привітав з цією подією. Ми підготовили наказ, преміювали кожного нашого працівника. Ну, хай невеличкою премію, скажу так, але кожен працівник був відзначений грошовою премією в цей день. Я ж рахую, що це взагалі така дата, вона не для робітників водоканалу. Тому що централізоване водопостачання для міста Херсона, тим більше для південного міста, це було значуща така подія, тому що воно дало такий сильний розвиток місту, це по-перше, а потім, якщо брати історію міста, де фактично місто три рази потерпало від серйозних епідемій холери, то якраз введенням централізованого водопостачання цю проблему вдалося, якби один із факторів, який допоміг з цією проблемою успішно потім з цією хворобою успішно боротися, тому що епідемії в ті часи це були такі, фактично місто спустошувалось. Тому я рахую, що це свято не тільки для робітників водоканалу, це для кожного містянина подія така, яка допомагає нам відчувати себе комфортно в своїх житлах. І деколи ми не замічаємо, вже звикли до тої послуги. Цілодобової послуги. Ще недавно у нас вода за графіком подавалась. Така була, як я завжди говорю, це була така ганебна така от історія, що наш обласний центр подавав воду по годинах. Ми успішно справилися нашим колективом з цією проблемою. Причому, я вам скажу, ми не брали ні кредити на ці заходи, ми не брали якихось фінансових зобов'язань від інших якихось структур. Це все було зроблено за рахунок місцевого бюджету, за рахунок державного бюджету і за кошти підприємства. І ми ще в 2002 році під ці заходи намагалися брати кредит Європейського банку. І коли би порахували, ми з 2010 року почали так програму реалізовувати. У нас така була п'ятирічка, як колись в старі часи. П'ятирічка – це цілодобового водопостачання. З 10 до 15 року, з 15 року ми об'явили п'ятирічку якості води, яка у 20-му році по великому рахунку вже мала би закінчитись. В цьому напрямку ми теж зробили дуже багато. Фактично зараз в усіх районах міста, крім єдиного Шуменського мікрорайону, вода в місто подається з тими показниками, які повністю відповідають державним санітарним нормам і правилам. Єдиний у нас на такому, знаєте, я не раз повторюю, зараз кажу, що на межі дозволених показників вода в Шуменському мікрорайоні. У нас є проекти, які вирішують цю проблему. Ну, на жаль, в цьому році мені не вдалося реалізувати цей проект, тому що не було виділені кошти в міському бюджеті. Ми планували це зробити там біля 9 мільйонів, 8-5 мільйонів необхідно. Ми намагалися це зробити за кошти міського бюджету. Тоді не було профінансовано, тому що значні кошти були виділені на боротьбу з коронавірусом з міського бюджету. Цього року на мої запити бюджетні також, на жаль, от сьогодні приймається якраз бюджет і теж, на жаль, не передбачені ті кошти. Але є ще фонд державний, ДФРР, ми туди теж цей проєкт подали. Ну, я сподіваюся, може за рахунок державного бюджету ми все-таки вирішимо проблему з єдиним зараз мікрорайоном, який потребує саме поліпшення якості води. Попри все, у 2020 році дуже багато чого робилось. От які основні такі досягнення цього карантину 2020 року?
Ну, по-перше, дуже неоднозначне ставлення до цього року. Дійсно, були такі трагічні події, проблемні питання, але цьому року хочеться і подякувати. Ви знаєте, подякувати за що? Оці виклики, які він поставив перед роботою комунального підприємства «Водоканал», тому що ми не могли піти там повністю всіх своїх працівників там на дистанційну якусь роботу, тому що аварії відбуваються безпосередньо на вулицях міста. Ми і ремонтні бригади, і наші всі допоміжні служби, це і механічний цех, і гараж, вони мусили працювати, і якби оці всі обмеження карантинні, вони нашого підприємства фактично не стосувались, тому що ми щоденно і щогодинно маємо працювати для того, щоб в будинках, в квартирах наших містян була вода цілодобово. Тому ці виклики, які нам поставили, він навчив нас дещо по-іншому організувати роботу підприємства, знаєте, вивів нам з якоїсь такої комфортної зони, яку кожна людина собі там якось робить на своєму робочому місці. І ми запровадили нові методи роботи із нашими структурними підрозділами, які знаходяться не тут, на центральному офісі, і очисні споруди, і наші мікрорайони, Корабел, Таврійський мікрорайон, Шуменський мікрорайон, де є бригади окремі, є насосні станції. Значить, ми запровадили нові методи роботи. І ви знаєте, трошки якби пожвавішала і робота наших інженерних служб, тому що приходилося вже вирішувати якісь проблеми дистанційно, спілкуватися з тими ж виконавцями, керівниками і так далі, так далі. Тобто є за що подякувати цей рік. Ну і саме таке я рахую досягненнями, все-таки, незважаючи на такі обмеження, карантинні обмеження в двох країнах, в Україні і в Словаччині, ми все-таки завершили наш проєкт спільний з словацькою країною, з нашими партнерами. Я вже анонсував це, що свого часу ми написали таке спільно з Асоціацією словацьких водоканалів і Асоціацією наших водоканалів України. Ми написали проєкт. По цьому проєкту був для того, щоб технологію виробництва гіпохлориту натрію, це речовина, якою ми знезаражуємо воду перед подачею в мережу, для того, щоб її виробляти, не купляти в постачальників, а виробляти безпосередньо на водоканалі, на одній з насосних станцій водоканалу. І цей проєкт був профінансований словацькою стороною. Причому це були не кредитні кошти, а це був грант 100 тисяч євро. І от буквально вчора якраз так співпало, що в день, коли народився водоканал, якраз приїхала машина з цим обладнанням. Ми його зараз розгрузили на таможенному складі. Найближчий час будемо розтаможувати і вже безпосередньо вести монтажні роботи, пусконаладочні роботи, для того, щоб безпосередньо вже запустити цю роботу на насосні. Багато було скептиків, багато було невіруючих, але ви знаєте, коли є бажання і є відповідний рівень фахівців, то навіть не являючись членом асоціації, тому що Україна, Європейської асоціації, Україна не є членом Європейського Союзу, але європейські кошти, причому кошти грантові, можна залучати на тверді проєкти, не на якісь там заходи, там семінари і ще якісь на ці заходи організаційного характеру, а саме на безпосередньо на тверді проекти, які дають освоєння і нових обладнання, і нових технологій. І наші європейські партнери з задоволенням діляться цими технологіями. Це дуже вигідно і їхній стороні, тому що вони кошти ті витратили на своїх підприємствах, які виробили ці установки, цю продукцію. І нам надали нові технології фактично безкоштовно. Михайло Васильович, ви людина, керівник з досвідом. Херсон місць водоканал – це комунальне господарство, комунальне підприємство. Наскільки воно пов'язано з політикою? Наскільки 2020 рік – це і рік виборів, і відбулися зміни місцевого самоврядування? Наскільки від політики залежить розвиток? Це поняття взаємопов'язані чи ні, не взаємопов'язані? Чи це в нас такий місцевий рівень?
Ну, звісно, що робота керівника комунального підприємства, вона тісно пов'язана з відповідною роботою міського голови, тому що в мене контракт безпосередньо з міським головою. Це виключно його повноваження призначати керівників комунальних підприємств. Ну, а пов'язано це ж з політикою чи з якимось там чисто людськими відносинами, ну це вже залежить, напевно, вже від конкретних людей. Тому я, ну звісно, це посада така більш, напевно, політична, чим господарська. От, ну, в таких, на таких підприємствах, як міськводоканал чи там... Це стратегічні такі підприємства. Стратегічні. Все-таки, що, ну, моя думка, що повинні бути фахівці, тому що, ну, політики мають займатися політикою, а все-таки професіонали мають займатися своєю справою. Ви вивчали історію водоканалу 134 роки, були різні керівники, були різні періоди. Як керівник, що ви взяли от з історії досвіду? Ну, по-перше, це кадри. Може, банальні речі я вам скажу, але від того, наскільки якісно підібрані кадри, наскільки відданий своїй роботі колектив, залежить і результати роботи. Якщо у свій час, ще при радянському, тому що я фактично починав працювати ще радянська влада, комунальні підприємства, вони фінансувались, знаєте, по такому остаточному принципу, і працювали кадри, знаєте, такі от прийшов, попрацював там місяць-другий, пішов іншу роботу шукати, тому що зарплати були в комунальному господарстві дуже низькі, і кадри фактично не трималися. Ну, за виключенням деяких династій, тому що у нас є династії такі з серйозним уже віковим багажом, є династії, які на в загальному, якби, плані нараховують і по 120, і по 130 років. А що стосується уже теперішнього часу, то було дуже важко, коли наші кадри їздили працювати за кордон. Зараз коронавірус трошки дозволив, от, тому що у нас в свій час було вакансій по 60-80 вільних вакансій. На сьогоднішній день ми більш-менш укомплектувалися вже кадрами, причому кадрами кваліфікованими. А чому? Тому що моя позиція така, щоб люди могли достойну заробітну плату отримувати на підприємстві. Тому що, ну, ви ж розумієте, що сюди ж ходять не за красиві очі, сюди люди ходять працювати, тим більше робота тут не з легких, і робота серйозна. Є такі ділянки, що не кожен її витримує на роботі. Тому от моя задача, я перед собою ставив за мету, і я намагаюся дотримуватися, це відповідна заробітна плата, щоб вона була не нижче середньої по галузі, от, і при цьому, щоб вона виплачувалася своєчасно, день в день, як це передбачено нашим колективним договором. Я з часу, коли очолив це підприємство, я не на один день ніколи не затримував заробітну плату. Я ліпше не заплачу якийсь платіж по електроенергії, поїду, домовлюсь для того, щоб там мені зробили відстрочку, але люди повинні заробітну плату отримувати вчасно. І це дає віддачу, розумієте? Тому що люди з задоволенням йдуть на роботу, вони знають, чого вони сюди йдуть, тому що у кожного сім'ї, у кожного є родина, і вони чекають на те, що якщо ти не бачиш свого чоловіка чи свою, навпаки, дружину, вона проводить багато часу на підприємстві, тому що ми часто і затримуємося. Це робота пов'язана з ліквідацією аварійних ситуацій. Вони знають, що прийдуть, то обов'язково їхня праця буде віддячена заробітною платою. Що ви побажали жителям міста і своєму колективу у 2021 році? В свій час, я, коли от листівочки, ну ще був там моложе, отримував листівочки і читав там «Здоров'я і миру», я рахував це такі банальні речі, які от, ну, всі так говорять. От на сьогоднішній день я би щиро побажав всім здоров'я і миру, тому що це запорука і нашого процвітання, і нашого добробуту, і все, що пов'язано з нашим життям. Тому всім здоров'я, всім миру, добробуту, гарних свят різдвяних і стабільної подачі води у ваші домівки.
Я вам хочу подякувати за розмову. Нашим шанувальникам нагадати, що в студії був Михайло Чемерис, керівник Херсон міськводоканалу. Дивіться нас і надалі на українському ефірі «Зомблая». Лідія Григорівна, до зустрічі.